Добрий день! Вас вітає вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи номер 31 Гігані Юлія Васильівна. Сьогодні у нас урок за темою «Вектори у просторі». Ця тема вам уже відома в курсі 9 класу, але ми розглядали вектори на площині, а зараз вже вектори у просторі. Всі поняття, терміни, означення – у нас зберігаються як на площині, так і у просторі. Але якщо ж у нас буде нові терміни з'являтися або нові поняття, то ми їх обов'язково вивчимо. І так, почнемо. Давайте пригадаємо, що таке вектор. Якщо сказати просто, то вектор – це той же самий відрізок, але він має напрям. Звернемо увагу на площину альфа. Вектор АБ. Його можна позначати великими літерами латинського алфавіту. Або вектор П. Він позначен маленькою літерою латинського алфавіту. Вектор М. Вектор ММ. Для зручності дуже часто позначають маленькими літерами. Але тоді по назві ми не можемо з вами сказати, де у нас чітко початок, а де кінець. А от якщо у нас позначен вектор великими літерами латинського алфавіту, ми знаємо, що точка А – це початок, а Б – кінець вектора. М – початок, Н – кінець вектора. Так як на площині ми маємо два виміри – абсиси і ординати – то вектор АБ має координати Х, Y. Це числа, які показують положення вектора на площині. Якщо вектор у просторі, то у нас уже три виміри. Абсиса, ордината і додається ще апліката. І так, вісь абсис, вісь ординат і вісь аплікат. Як і відрізок, кожен вектор має свою довжину. І позначається ось таким чином – модуль вектора А. Якщо початок і кінець вектора збігаються, то він позначається просто точкою. І можна написати 0 і значок вектора – стрілочка. Ми з вами вивчали на площині поняття колінарних векторів. Пригадаємо, що це вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. На площині альфа вектор М і вектор П, вони колінарні, бо лежать на паралельних прямих. Точно так же і у просторі. Звернемо увагу на похилу чотирикутну призму. Вектор АО і вектор А1С1 – лежать на паралельних прямих, тому вони колінарні. Колінарні вектори можна позначати або ось таким значком, або більш нам звиклим, як паралельні прямі. Колінарні вектори можуть бути як співнапрямлені, отже, якщо вони мають однаковий напрям, а також протилежно напрямлені. Наприклад, вектор АО і вектор А1С1 мають однаковий напрям. І тоді позначаються двома стрілочками в одному напрямі. А ось вектор ОД і вектор Д1Б1 протилежно напрямлені. І позначаються ось таким чином. Стрілочки у нас в протилежному напрямі. Колінарні вектори, якщо задані в координатній інтерпретації, ми з вами говорили, що їх координати пропорційні, як на площині, точно так же і у просторі. Звернемо увагу на приклад. Дан вектор А, його координати мінус 4, 18, 6. Нам треба визначити, з яким цей вектор буде колінарним. З вектором Б, С чи М. Нам достатньо знайти відношення відповідних координат наших векторів. Тобто абсиси, ординати і аплікати. Знайдемо відношення спочатку абсис вектора А і Б.
Відношення мінус 4 до 2 дорівнює мінус 2. Відношення ординат 18 до 9 дорівнює рівно 2. І далі можна вже не перевіряти, бо їх відношення не рівні. Отже, вектор А і вектор Б не колінярні. Перевіряємо далі відношення координат векторів А і вектора С. Відношення абсис мінус 4 до 2 дорівнює мінус 2. Відношення ординат мінус 18 до мінус 9 дорівнює мінус 2. Відношення аплікат 6 до мінус 3 теж дорівнює мінус 2. Ось так ми з вами все це обчислили. Тобто всі відношення всіх координат у нас однакові. Значить, ми можемо сказати, що вектор А і С колінеарні. Перевіримо, що вектор А і М. Відношення абсис мінус 4 до 2 дорівнює мінус 2. Відношення ординат 18 до мінус 9 дорівнює мінус 2. А відношення аплікат 6 до 3 дорівнює плюс 2. Тому ці вектори не колінеарні. І так, наша відповідь – Б. Тільки вектор А і вектор С колінеарні. Отже, все дуже просто. Точно так же, як ми працювали з вами на площині, так же ми працюємо і у просторі. Розглянемо слідуючий приклад. Вектор А має координати Х, Y, 2. Вектор Б – координати мінус 2, 3, 1. Ці вектори колінеарні. І нам треба визначити значення координат Х, Y. Тобто знайти абсису і ординату, якщо ці вектори колінеарні. За властивістю колінеарних векторів, їх координати пропорційні, як вже ми з вами раніше розглядали. Складаємо пропорцію абсис і аплікат. За властивістю пропорції можемо знайти невідомий член пропорції. Ми повинні мінус 2 помножити на 2 і поділити на відомий крайній член пропорції. Дорівнює мінус 4. Аналогічно знаходимо відношення ординат і аплікат. Y відноситься до 3, як 2 відноситься до 1. Знову маємо пропорцію, знаходимо крайній член пропорції, перемножаємо середній і ділимо на відомий крайній член пропорції. І таким чином отримали Y дорівнює 6. Ось при таких значеннях мінус 4 і 6 абсиса і ордината ці вектори А і Б будуть колінеарними. Слідуючі завдання розглянемо. У нас є точки А, Б і С. Причому ці точки такі, що координати вектора А, Б – 10, 15 і мінус 5. А координати вектора А, С – мінус 6, Y, Z. Ми повинні визначити значення Y і Z, тобто ординати і аплікати вектора А, С, якщо всі три точки А, Б, С належать одній прямій, нехай деякій М. З означення колінеарних векторів ми знаємо, що якщо вектори лежать на одній прямій, то вони колінеарні. Тому використовуємо властивість колінеарних векторів. Їх координати пропорційні. І знову складаємо пропорцію. Абсиса до абсиси. Ордината до ординати. Склали пропорцію. І за властивістю пропорції знайшли Y, це невідомий крайній член пропорції. Середній перемножили, поділили на відомий крайній член. Отримали мінус 9. Аналогічно складаємо пропорцію з значень абсис і аплікат. Склали пропорцію. 10 відноситься до мінус 6, як мінус 5 відноситься до Z. Знову за властивістю пропорції знайдемо невідомий крайній член. Для цього середні члени перемножили і поділили на відомий крайній член. Обчислили і таким чином
наша аплікато дорівнює 3. Отже, при значенні y мінус 9, а z дорівнює 3, наші вектори а, б і а, с лежать на одній прямій. Всі три точки на одній прямій, бо ці вектори колінеарні. Але зараз новий термін, якого у нас не було на площині, а ось у просторі, ми з вами можемо вже вивчити, що таке компланарні вектори. Компланарні – слово латинського походження. Ком означає спільно, а планом – площина. Тобто по назві цього вектора можемо сказати, що вектори називаються компланарними, якщо існують рівні їм вектори, які лежать в одній площині і мають спільний початок. На прикладі нашої похилої призми визначимо компланарні чи вектори АО, АД і вектор А1, Б1. Нам треба знайти вектор рівний вектору А1, Б1, і так, щоб він лежав в одній площині з даними векторами АО і АД. Ясно, що це вектор АОБ. Вони всі три вектори лежать в одній площині і мають спільний початок точку А. Отже, ці вектори компланарні. Далі визначимо, чи компланарні вектори АО, АД і вектор CC1. Вектор АО і АД мають спільний початок А. А ось вектор рівний вектору CC1 – це вектор AA1. Вони теж мають всі три вектора спільний початок. Але вектор AA1 не лежить в одній площині з вектором АО і вектором АД. Отже, ці вектори не компланарні. Слідуче завдання. Нам дана пряма трикутна призма АБС, А1, Б1, С1. А також вектори АБ, А1, С1 і вектор Б1, С. Нам треба визначити, ці вектори компланарні чи ні. За означенням компланарних векторів нам необхідно знайти такі вектори, які рівні даним векторам і лежать в одній площині. Так як бічні грані трикутної призми – це прямокутники, то вектор А1, С1 дорівнює вектору АС. Покажемо його. Але тепер за правилом трикутника вектор АС дорівнює сумі векторів АБ1 і вектора Б1С. Це означає, що якщо від початку вектора АБ1 точки А ми відкладаємо вектор, який дорівнює вектору B1C, то за правилом паралелограма AC – це теж сума цих векторів. Тобто можемо сказати, що в площині AB1C існують три вектора, які дорівнюють векторам B1C, AB1 і вектору A1C1 і мають спільний початок точку А. Отже, дані вектори компланарні. І так, давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні спам'ятали або вивчили. Ми пригадали, що таке вектор, які він має координати і на площині, і у просторі, що таке довжина вектора або модуль вектора, які вектори називаються колінеарними, їх властивість і в геометричній інтерпретації, і в координатній інтерпретації, як визначати колінеарні вектори чи ні, а також вивчили новий термін – компланарні вектори, і знаходили їх на нашій похилій призмі. На слідуючому уроці ми з вами будемо вчитись, як знаходити координати вектора, якщо ми знаємо координати початку і кінця,
а також як знаходити модуль, тобто довжину вектора, якщо нам відомі його координати.